Вітаю всіх в Мурований Лів. Сьогодні, мені здається, така тема, яка зараз має зацікавити всіх, або мені хотілося б, щоб вона зацікавила всіх, так же, як і мене. Знову в інформаційному просторі нашої країни. Серйозно, як це, присутня авіаційна тема. На днях нам розказали, що дадуть літаки далекої, як це, дальнього обнаруження. Знову ми очікуємо і нам дають обіцянки з приводу F-16. І мені дуже захотілося поговорити про це з профільним спеціалістом і з експертом. Представляю вам полковника в Військово-повітряних сил України у відставці Олександра Цапліна. Олександр Якович все життя присвятив авіації, причому авіації військовій, тому я вирішив, що ми з ним зможемо обговорити ті речі, які я б, ну, напевно, не зміг би обговорити з діючими зараз військовими льотчиками, тому що у військовий стан там все утаємничено, їм одне не можна розповідати, а мені щось не можна запитувати, і ми все це розуміємо. Але, як у людини, яка і пілот, і штурман, і має, як це, звання чи спеціальність, льотчик-снайпер? Да, класифікація. Класифікація. Льотчик-снайпер, прямо написано в посвідченні. То я думаю, що ми обговоримо все на його великому життєвому досвіді. Я дуже вдячний вам за те, що ви погодилися і знайшли час для мене і для наших глядачів. Дякую. Олександр Яковлевич, скажіть, будь ласка, ви теж слідкуєте за тим, що зараз відбувається? Ми спочатку поговоримо про те, що зараз. Чим допоможуть і що стане нам в пригоді? Як ми завдяки цим шведським літакам, локаторам цим великим, зможемо щось на іншому рівні протистояти величезним військово-повітряним силам Росії? Вони ж в кілька разів більше, ніж українські, правильно? Так. Заготовлювали ці літаки свої. Ну, у них совєтські МІГ-29, Су-27, які і ми зараз використовуємо. А вони вже перейшли до четвертого покоління Су-35. Це четверте покоління Су-35. Су-34 – це бомбардувальники. Бомбардувальники. У них Су-30. Ми використовуємо Су-24, а вони вже Су-34. А 24-й – це третє покоління? Так. А 34-й – це четверте покоління? Так. А F-16, які нам обіцяють, це яке покоління? Це ж четверте? Це вже четверте, да, четверте покоління із-за своїх дальності обнаруження. І зараз, дякуючи тому, що шведи нам дають свої ці далеко обнаруження. Ну, ми сравняємося. Ми сравняємося. Да, сравняємося. Діло в тому, що два таких літаки, вони, звісно, паритет, будемо достигати паритету. З російськими. А от скажіть, будь ласка, вони поставляються нам у розрахунку на майбутні F-16, чи вони сумісні з тими літаками, які у нас зараз на озброєнні, там, з тим же МІГ-29, вони сумісні чи ні? Вони сумісні, ну, мало сумісні. Мало сумісні. Скажем, да. Ну, бо це все ж таки натівські якісь там... Так, да, так. Да. І там все... Все оборудование, все на F-16 уже приспособлено. Они уже, эти самолеты, они уже адаптированы к F-16. В своем житті полетали на багатьох літаках. Так. Ви пілот винищувача чи пілот бомбардувальника? Винищувача. Ви винищувач. Да, хоча я виконував задачі і по бомбардуванню. Я пілот фронтової авіації. Фронтової авіації. Да. Чим відрізняється фронтова авіація? Тим, що вона, як F-16, вони багато цільові, так от і фронтова авіація, вона
більш виконує більші цілі, ніж сугубо ця. Що вони можуть і бомбити, і... Да, і перехоплювати, як перехоплювачі, і бомбити бомбардировщики, і штурмовики. Всі ці задачі можуть виконувати. Оце, до речі, те, що я хотів запитати. Бо в самій назві зрозуміло, що таке винищувач. Він бореться з повітряними цілями, правильно? Так. І це не тільки літаки, а і ракети, і крилаті, і там, ну, так, все, що... Озброєння. Так. Да. І бомбардувальники зрозуміло. Ми, як я чую слово бомбардувальник, одразу включається оця кінохроніка Другої світової війни, як бомболюки відкриваються і летять бомби вниз. Так. Зараз це все виглядає не так. Але бомбардувальник залишився бомбардувальником. А штурмовик що це? Штурмовик – це який виконує штурм наземної... А, він по наземних цілях. По наземних цілях, так. Ага. Яка найсучасніша або найкраща машина повітряна, на якій вам вдалося повоювати? Політати. На Міг-23. Камуфльований. Отой камуфльований. Да, да. Там ракети. Це, от розкажіть, да, що у нього під крилами? Там? Під крилами Міг-2, це у нього Р-60, а от малий, поменше. Ото, що вони, під животом у нього. Да, да. То для повітряного бою, ближнього. Це винищувач Міг-23? Винищувач. Так, для повітряного бою. Да. А оті, що під крилами, побільше? А побільше це Р-23. Ті керуються маленькі, вони керуються самонаведення. Вона захоплює ціль і сама наводиться уражує ціль. А оці великі, вони керовані. Ракети. Ви ними керуєте аж до зіткнення з ціллю. Прям керуєте як джойстиком, як ото в фільмах показують? Ні, у мене приціл стоїть, і я повинен відстежувати ціль, а вона по променю наводиться на ціль. Вона відрізняється тим, що ви її можете коригувати, поки вона летить? Так. А оту вже не можете. Та, як захопила, як так і полетіла. Як запустив, вона пішла на ці. І оці великі, вони теж по повітряних чи і по наземних? По повітряних. Тобто це винищувач, і він працює тільки по повітряних цілях? Так. А скажіть, це в яких роках було? От яких років це машини? Це прийшли після Міг-21-х. А Міг-21 – це оцей оце, внизу? Да. Я на всіх цих літав. Ну це ж ви мені прислали всі ці, да. Давайте розкажемо про них. Ото найперший, то як, учбовий? Як-18, це я літав на нашому аероклубі. От. А ото другий такий смішний. Другий – це утім Міг-15. Це учебно-тренувальний літак, після нього переходять на Міг-17. Ага. А що то за дирка в нього така в носі? Вона для чого? Ну, це для заборнику воздуха. Ага. Двигун засасує. Так, а зараз вони такі не потрібні? Ні, зараз вони не. Як можливо, виконують роль погодного розвідника. Ні, я маю на увазі зараз отакі захоплювачі повітря, як ви кажете, так? Ні, так. Вони просто так, тепер по боках? По боках, оце захоплювачі з боків. Це той, який у F-16 під низом, да? Так? Такий теж, так, як так, паща так, у акули. От чого кажуть, що F-16 для нас трохи не... неудобний, тому що стан наших злітних полос, бачиш одну полосу, у них полоса у нас бетонна, ага. А у них асфальтна. А у них суцільна полоса, а да. У нас оце такі... Да. Двигун можу повредити. Скажіть, будь ласка, ви в справжньому бою були? В справжньому бою я тільки в учбовому.
Гучбовому. Я збивав з пушки, збивав цілі Гучбові. І ракетами тільки на навчаннях? На навчаннях. Повоювати не вдалося? Ні. Я готувався, ще коли конфлікт був з арабами, ми проходили підготовку. Ну, якраз тільки ми підготувалися. Воно закінчилось. Воно закінчилось. Потім я готувався в Афганістан в составі полка. А тільки ми підготувалися, наш полк летів, а мене замінили в Німеччину. А вас в Німеччину? То я не успів то також. Ви яке училище закінчували? Харківське. Харківське. Спочатку нашу Федорівку. Федорівку. На Як-18-му навчились там літати. Да. От. Там мене вчили. От. І, а потім я пішов вчитися в Вовчанськ, який зараз бомбардують. Прямо там? Там. А там учбовий центр якийсь був? Так, да, там був учебний центр ДОСАФ. На Л-29 ми літали, там був Л-29. От. А потім училище? А потім в Харківське училище. А потім де ви? Ні, потім в Кострому я попав на МіГ-17. Оце ж я хотів запитати. Я ж так розумію, що раніше в Радянському Союзі льотчики ж літали і пілоти літали всюди, правильно? Так. Да. То ви, певно, бували на тих аеродромах, які у нас зараз у всіх на слуху? Всякі Саваслейка, оцей всякий Енгельс. Ну, так. В Горькому був. В Саваслейки я не був, але я знав цей аеродром. Бо там, це якась Кущівська, отам, яке наші Кущівка, це в Краснодарі. Да. Да. Бували ви там? Ні. Ні. Там готували пілотів для закордонних. З закордону наші інструктори готували. А, іноземців? Іноземців, так. Країни Варшавського договору? Так. Скажіть, будь ласка, скільки має налітати на тренажерах або налітати з кимось, налітати в парі пілот для того, щоб потім йому довірили бойову машину? Ну, тоді, коли я літав, ще наче починав, в тренажерах у нас таких не було. Ну, ви ж не одразу сідали за літак, да, який мільйони, да, коштує. Да, ну, з інструктором налітував. Потім самостійно дозвіл давали, і я навіть починав літати вже самостійно. І скільки у вас нальоту от взагалом? Воно ж підраховується, я так розумію, так, правильно? Так. У мене 1900, ну, в общем, 2000. Годин? Годин. Годину, так, да, воно ж годину. А льотчику давалось... Для того, щоб рік за два йшло, треба було налітати 40 годин. 40 годин за скільки? Так. Да. На рік? Так, да, на рік. 40 годин на рік? Так. Да. У нас була сильно велика нагрузка, то ми літали по три льотних зміни. Ну що це таке? От з понеділка по неділю. От яка, ну, я просто намагаюся уявити роботу військового пілота. Він, от у нього сьогодні, є вахта, чи як це називається? Сьогодні у нас предварительна підготовка. Так. Це що таке? З утра ми готуємося до польотів. Угу. Розписуємо там зошиті, там все розписуємо. І зранку буває з 4 годин, з 5 годин. Як льотна зміна починається, ми йдемо літати. От я міг на, наприклад, 4-3 польоти на день? За зміну. За зміну. Да. Зміна – це доба чи день? День, льотна зміна. Ага. От з 5 до 6 там, годин. Угу.
з утра. З п'яти, світловий вже, день. Світловий день. Це днівні польоти. А нічні польоти – це зночі. Угу. Ночні польоти. Вони теж є? Теж є. Я як же? Обов'язково повинен вміти днем і ночі літати. Угу. А все решта часу? Ну, от, не кожен же день так відбувалося? Ну, предварительно за неділю. Сьогодні предварительно, завтра польоти. Послезавтра предварительно, слідуючі польоти. Все одно, так? Да? Так. Да. Скільки, ну, добре, а скільки отакий тренувальний політ триває? Ну, приблизно 40 хвилин. 40 Смотри, хвилин. Який. Якщо по маршруту йдеш, то там більше буває. Тобто, я так розумію, що пілот має бути постійно в тонусі і бути в формі. Це так. Значить, що він має літати там через день, да? Є якесь навантаження по тижню, по місяцю, і потім так, по так. року він виходить на те, що він, навіть якщо не воює і там немає якихось навчань, то все одно він має тренуватися постійно. Так, тренуватися, а для того, щоб тренуватися, не повинен нарушати режим. Тільки коли тебе відпускають у відпустку, тоді ти вже можеш там розслабитися. Але я пам'ятаю радянський фільм «Екіпаж», пам'ятаєте, там так. Навіть цих пілотів цивільної авіації, який у них, ну, серйозний там підхід до здоров'я, оця комісія лікарська, так. Кожного разу так. Щось там. Комісію я проходив кожен день. Кожен день? Перед польотами. Mm-hmm. Лікар провіряв повністю. От. І давав дозвіл на польоти. Mm-hmm. От. Якщо не пройшов комісію, зразу відстороняли від польотів. Зразу, йому могли відсторонити надовго. Надовго. Да. Поки не війдеш у форму? Поки не вийдеш, лікомандір рішить, що тобі вже порада. Порада. В якому віці ви завершили літати? Це було в 83-му році. Угу. І потім ви ще працювали штурманом чи диспетчером? Ні, відкомандирували в танкову армію. А чого в танкому? Бо було вільне. Я підполковника отримав. І там я вже як військовий спеціаліст вже міг в оперативний відділ танкової армії. Да. Де воєнний пілот, а де армія да. танкова. А потім я вже по заміні, це в Німеччині було, по заміні я попав в Бориспіль. І там я став штурманом. Угу. Я управляв, ну, вернувся якось на свою спеціальність, уже штурманом. А скажіть, будь ласка, ну от ви перестали літати, тому що вже стан здоров'я не дозволяв? Стан здоров'я не дозволяв. Ага. Ну, якщо стан здоров'я дозволяє, то ніякого вікового цензу немає у пілоті, немає, правильно? Так, да. Ага. Ось я, мій однополчанин, закінчив літати в 60 з лишнім років. Прям літав до 60? Да, бо йому дозволяло. Скільки дозволяє здоров'я, так? Да, да. От скажіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво, у нас останнім часом, там, як щось десь розбомблять росіяни, то кажуть, там, ось там викладають фотографії пілотів, які там нажимали на гашетку, які відправляли ці ракети. От ми з вами спілкувалися, і я так розумію, що, от скажіть мені, що насправді залежить від пілота, а що залежить від отого якогось там диспетчера, який в літаку А-50 сидить і каже йому, куди стріляти? Ви розумієте, в яку ціль ви відправляєте? Чи ви відправляєте ракету по координатах? Він розуміє, пілот все розуміє. Все розуміє. Від нього все залежить. І то, що він каже, що він там не причасний до цього, він знає, куди він направляє свої ракети, бомби. Все це розуміє. Я не вірю в це, що вони не розуміють. Яка б зараз електроніка там це не була, вони готовляться до польоту. А вони плюс-мінус знають, розуміють? Да, вони знають, куди вони летять. І якесь польотне завдання є? Завдання і якісь, обов'язково. І ціль зрозуміла до того, як він сів в кабіну. Так, так. Ага.
А скажіть, наскільки от в умовах повітряного бою, от я дивлюся, да, ви кажете, що там 500 кілометрів бачить цей великий літак. Так. F-16 може вражати там своїми ракетами повітря-повітря, може вражати інші повітряні цілі там на дальність за більше 100 кілометрів. Так. Це значить, що візуального контакту може і не відбутися, може не правильно? Бути, так. Він на прицілі, приціл радіолокаційний приціл у нього, він на ньому бачить все. От плюс-мінус техніка залишилась, вірніше, тактика бою залишилась та ж сама, коли ви літали, просто дальності інші, інші ракети більш потужні, більш скоростні, але все залишилось те ж саме? Ні, а як же, да, так, те саме, тому що тактику бою розроблюють і зараз ті елементи бою, що раніше входили і зараз входять, тільки дальність обнаруження, дальність ураження. Тільки це змінилось. Да. Бо у мене, наприклад, ну, я чому вирішив про це поговорити? Тому що ну, я певен, що і у більшості людей теж ми пам'ятаємо щось про повітряні бої, перш за все з фільму «В бій йдуть одні старики». Да. А він потянув. Оце, оці всі штуки, так? Або там той, що вийшов фільм найсвіжіший про льотчиків бойових, «Топган Маверік» з цим, з Томом Крузом, минулорічний. І я дивлюся, що це небо і земля, але все одно там Том Круз, ну зрозуміло, що це майже фантастичні фільми, але вони знаходять там в якомусь радянському ангарі якийсь там старий літак, він на нього сідає, десь там заправляє, ну прямо як на заправці машину, сів і полетів. Оце взагалі можливо чи ні? От якщо ви літаєте на цьому літаку, то ви можете так взяти, пересісти на інший і полетіти? Чи це фантастика? Ну, це фантастика, да. Це... Льотчики випробувачі, вони на декільких навчаються на декільких типах літаків. От. І це щоб просто сісти з одного літака в другий, це треба підготовка. І скільки? Ну. От скільки наші льотчики вчились на F-16? Я вже не знаю, тому що там скільки інформації було, да, то да, півроку да, вони, да. Але вони у нас такі молодці, вони вивчаться за 3 місяці. І я думаю, ну можливо. А можливо за 3 місяці перевчитися повністю? Повністю на другий літак, в принципі, можливо. Це день і ніч якщо треба. Він підготовлений, так. Він повинен вивчити кабіну, наприклад, де який прибор. Він же должен, тому що різні машини, різні прилади. От. Далі мову, якщо другого, наприклад, наші може ні, Су-35, вони на російській мові, наші пілоти розуміють. Так, а от якщо на другій мові, ну, ще... там це ж написи, воно вивчається написи, швиденько. Да. А сама по собі практика? От... Практика дуже теж потрібна. Ну, за 3 місяці в цілому це можливо? Так, можливо. Ну, ми ось переучувалися МІГ-21 на МІГ-23. Справа в тому, що ми вчилися на базі на своїй по малюнкам. Наприклад, по інструктора були, преподавачі. Вони вчили нас, а потім ми поїхали вже практичну підготовку, ну, літати. Да. Ну, все одно, якщо це МІГ-21, а потім МІГ-23, це десь там на одних і тих самих заводах робиться, одними і тими самими конструкторськими бюро, і там вже не буде так, що вони взяли і поміняли все абсолютно. Так. Ну, щось там, якісь зміни внесені, але в цілому ж, ну, я так розумію, що все плюс-мінус однакове. Там ну, же да. Нема такого, що як в машині, вони взяли і газ, і тормоз поміняли місця. Так, хоча були і такі літаки, Су-9 і Су-11. Там було поміняно педалі? Да. А в літаку теж педалі є? А як же?
А ну-ка, для рольошки. Для рольошки, потом для виконання фігур пілотажа. Например, бочку треба виконувати там з педалью. От. То у вас газ є і що? Газ у мене під лівою рукою на ручці, яка знаходиться посередині, кстати, у F-16, джойстик справа знаходиться. А педалі для рульошки і для скольження, наприклад. От треба... Тобто там все ж таки є і газ, і тормоз? Газу немає. Газ тільки під рукою. Тормоз є на ручці у винищувача. Ага. А педалі – це що? Це закрилки? Чим вони керують? Рулем повороту. А, оцим, який на хвості? Так. Оце да. Так, значить, за 3 місяці теоретично, якщо там супер спеціалісти, то вони можуть перевчитися на зовсім інший літак. Можуть. А на оці літаки, які нам пообіцяли, великі оці радіолокаційні? Ну, теж є ці спеціалісти транспортних літаків. Ан-26 літають. Це все одно, що транспортний літак? Да. Вони ж прилітали у нас відкрите небо. Програма просто була. Бачили все це, так? Да, вони ж так же готувались, прилітали до нас, а наші літали у них. А ви взагалі слідкуєте за, от, і зараз, да, за своєю галузю? Ну, як же, інтересно ж. Я би, звісно, якби ж не возраст, і це, я би з удовольствием політав на F-16. З удовольствием. От. Бо він гораздо легший в управлінні, як пілоти наші кажуть. Там багато електроніки, яка за все відповідає. Ну це ж як сучасні машини, яка дуже багато речей робить за тебе вже. Так, да, так. Да. От. І там дуже інтересно. Зараз, звісно, авіація. Навіть оці російські Су-35, Су-34, там вже теж вже... А вони взагалі, оці 4-го покоління російські літаки, вони почали їх почали робити після того, як уже ми розділилися, правильно? Так. Коли Україна стала незалежною, так. Тому у нас немає російських літаків 4-го покоління. Ну, у нас МіГ-29, Су-27, І ще обіцяють нам грипени, шведи. Ну, щось вони обіцяли. Обіцяли, да. Грипени ще краще, ніж ми F-16. Вони можуть використовуватися вместо злітних полос на дорогу сідати. Угу. От. Бо вони маленькі? Да, у них, по-перше, у них... Не можуть вони захоплювати пиль, оце грязь з дорог. А в цьому? З злітної полоси, да. І, крім того, у них... А озброєння таке ж, як на F-16. Всі ті ж можуть вони виконувати. А скажіть, а от зараз на оцих сучасних літаках, от ми з вами говорили про те, що ну, контакту майже не відбувається, тому що літак один від одного там за 100 кілометрів знаходиться. Так. А на них є зброя ближнього бою ще? Оці якісь там гармати? Є гармати, як же гармата, 260 снарядів, по-моєму. У наших, он показував, ну, на цих F-60, це вона досі на наших літаках використовується. Вона для ближнього бою. А гармати ГШ-23 у нашій. І на F-16 теж є для ближнього бою такі? Так, є. У них гармати, ну, у них у всіх снарядів більше, ніж у нас, на наших літаках.
Завжди були натівські, ну, принаймні, американські, французькі, шведські літаки кращі, ніж радянські? Чи колись був паритет, чи колись таке було, що радянські були кращі? Бо міф цей же ж був в Радянському Союзі? Був. Це міф? Чи колись таке було? Ну, я ж кажу, нам казалося, що ми лучші. Як наші машини лучші, кращі, так? Всегда ж казали, що наші машини «Волга» – это... так і у них все время. І автомат всегда... Калашникова теж. Начебто наш і начебто найкращий. Ага, так. От. То воно завжди було кращим. І ми маємо надію, що зараз, якщо ці будуть у нас далекі радари на літаках і F-16, то ми якось відтіснимо так, супостати. Так, так, так. А скільки може, скільки ресурс і дальність польоту? Я просто до чого? От є міф, теж, я не знаю, може ви підтвердите, а може розвінчаєте його. Є міф, що військовий льотчик їхав на роботу зранку, ну, на службу, да? З дому виходив, їхав на службу, сідав в літак, перелітав кудись там, чи в Бішкек, чи в Ташкент, там сідав, там дозаправлявся, летів, бомбив Афганістан, потім назад, чи в Бішкек, чи в Ташкент, я точно не пам'ятаю, і потім знову сюди. І ввечері повертався додому. Це можливо чи ні? Чи це міф? Ну, по-перше, йому потрібно було відпочити. В будь-якому випадку. Бо навантаження для від польотів навантаження дуже велике. Тобто такі 4 перельоти – це unreal? Нереально? Нереально. Він повинен був прилетіти туди чи приїхати, відпочити перед польотом, а потім вже сідати. А у нього ця медицинська комісія, це освідчення, чи як воно називається, так, перед кожним польотом? Перед тим, як ти сідаєш в літак? Ні, на день. На день я сьогодні працює. Прийшов на польоти, да, відпочив. Якщо я десь себе почуваю, лікар відстежить це. Скільки в дальність польоту? От тоді була в тих літаках, на яких ви літали, і зараз. Вона підвищилася чи ні? Ну, так, якщо все стає більше, все стає краще, так, то там, так, там да, теж? Так, да. Дальність. Ну, от я літав, ганяв, наприклад, самоліти в ремонт, літаки, в ремонт, на десь 2000 кілометрів з підвісними баками. До заправки у нас в повітрі не було. У них у всіх. Вже тоді була? Тоді була дозаправка в повітрі. А вона нас... А зараз у росіян є така опція? До а як же? Є? А, обов'язково. Зараз є у них дозаправка в повітрі. І дальність у них збільшила за счет підвісних баків. Угу. У нас підвісний бак був на МіГ-23-му 780 літрів. Це він замість ракети просто вішається? Да, на ті ж самі... Да, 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 на пілони. Вішається і виробляється топливо з підвісних баків. Баки в них, да, знаходяться в крилах. От. В основному. Я нещодавно взнав річ, яка теж мене, ну, здивувала, я не знав цього раніше, що... Заходячи на посадку, винищувач, ну, чи літак бойовий, скидає невироблене паливо. Ну, от я просто їхав і дуже низько летів літак, і щось, ну, прям... Да, є таке... Таку хмару, і я потім, я здивувався, з кимось, я не пам'ятаю, з ким поговорив про це, мені сказали, так це ж перед тим, як сісти, він має скинути все паливо, яке він не виробив. Не все паливо, лишнє паливо, яке у нього навантаження дає на шасі, у нього розрахунок навантаження є. І він, то він має його по максимуму виробити, у нього немає такого, що він сів і у нього паливо залишилось, так? Так.
він має майже пустим сідати, да? Так. Це питання безпеки? Не майже пустим. Він на тому з тим залишком, який йому дозволяється сідати. Ну, який дозволяє йому сісти, да, дорулити. Що... Щоб не пошкодити шасі там. Ага. Це пов'язано просто з... Ну, не з тим, що він може вибухнути там, чи що. Це ні, просто... ні. Да, це тільки з тим, що вибухнути він може, якщо він пошкодить шасі на посадці. Це значить, що кожен політ ретельно розписаний, він розуміє, куди він летить, до якої точки, да. Що він там робить, скільки часу і має повернутися, правильно? Так, так. І він заправляє топливо стільки, скільки йому дозволено. Угу. Є керівник цього польоту. А як же? От пілот не самостійний постійно, так? Йому дають дозвіл на зліт, він полетів. Його диспетчери супроводжують. Наводить, він да. Потім, ну я ж фільми, ми всі ці дивимося, фільми, і там бачу то-то, він докладує, да, комусь, і йому там дають якусь команду. Так. Він її виконав, і коли йому сказали повертайся, ну я знову ж таки цей так. Топган згадую, да, коли йому кажуть повертайся, а він вимикається і йде собі, і за це можуть, ну, не погладити по голові, правильно? Да, за це... І потім так же само його приводять назад. А де от індивідуальність пілота, тільки коли розпочинається бій, ближній він може бути, ну, приймати сам рішення? Так. При ближньому бою пілот є така завдання таке, свободна охота. Угу. В цьому випадку пілота відправляють на завдання, і він самостійно шукає ціль собі чи і вирішує збивати її чи не збивати. Угу. От, і що йому робити. Це особливий режим такий. Так. Да. Ну це дають тільки досвідченим пілотам. Угу. Вони можуть приймати самі рішення. От ви були підполковником авіації уже української, правильно? В військово-повітряних сил України. Так. До цього ви довго служили в повітряних силах Радянського Союзу. Змінилося щось? Ви відчули якісь, чи армія, літаки і все решта залишилося тим же самим? Я скажу так, що більше свободи пілотам. Тим паче в наш час. В час війни. Угу. Тут пілотам дають більше уваги, тому що залежить життя пілота від того, як він... І він більш вільний у своєму виборі тих чи інших там рішень прямо під час польоту? Так. Ну, звичайно, йому дають завдання. Він має виконувати? Має його виконувати. Знають, що, ну, розвідка наша працює, знають, що звідти будуть прильоти. От. Тому пілоту кажуть, що ти дивись в цьому напрямку, хто, якщо щось буде, чи збивай, чи вже вирішуй сам. Це більше свободи. А як ви вважаєте, от відомий привид Києва, про якого ми всі знаємо і яким пишалися весь 22-й рік, от ви скоріше вірите в те, що це одна людина, супер-ас, чи це підрозділ і це все ж таки колективна така робота і колективний подвиг? Так, це колективна робота і колективна подвиги наших пілотів. От. Не одного, а декількох. Олександр Яковлевич, якби зараз здоров'я дозволило, куди ви попросилися? На який літак? На F-16, звичайно. На 29-му теж я підготовку проходив, тільки таку наземну. Я не встиг політати на ньому, на 29-му. Ну, тут теж казали, що дуже добре. Ну, вони ж у нас ще є. Є.
і вони працюють, і у них ще ресурс є. Ресурс є, да. Ну, але винищувач. Звичайно, да. Але на 20, да, это в 16-му я би дуже хотів політати. Колишніх не буває. Ну, да. Це хочеться щось нове випробувати. А ви з самого дитинства хотіли бути пілотом? Так. Я приїжджав до діда в село і казав: льотчик, діду, льотчик прибув в ваше розпорядження. А потім я, раніше були ж в село, їздили от Велика Виска, на маршрутне таксі грузове. І я їхали в кузові, і мене укачувало. І я вже розчарувався і вже казав, що я не буду льотчиком, бо не можу. І а як воно пройшло потім? А потім пройшло, і я став. От. Я вам чесно признаюсь, я теж хотів, ну, як і всі хлопці, ми там, але я марив саме військової служби, але перш за все я хотів бути моряком, але мене укачувало. Потім я зрозумів, що у льотчиків ще ж, ну, ще складніше з цим у пілотів, і підготовка, і все решта. Один раз я сів на оцю штуку, покрутився і зрозумів, що, на жаль, це не моє. Але все ж таки, ота мрія дитяча, вона залишилася, і у мене там, ви ж мою маму добре знаєте, вона не дасть збрехати. У мене отак, такі штуки, я собі, всі стіни у мене були заклеєні. І поряд з фотографією моїх улюблених рок-виконавців, там Кіс, СІДІС і все решта. І воно в перемішку з літаками. З американськими, французькими, отак от. І там друзі приходили і не розуміли. Ну, бо поєднання таке, це зовсім речі з різних світів. Отут рок-музика, і я весь такий потлатий. І отут моя дитяча мрія про літаки і про небо. Так. Скажіть, будь ласка, ми можемо про вашого сина говорити? Де він служить? Ні, не де він служить, не може. Але ви пишаєтеся, що він пішов за вашими стопами? Так, ну в нього не вийшло. Він мріяв стати вертольотчиком. Угу. Ну якраз тут, в Кіровограді, йому зробили, він приїхав в відпустку, і в нього апендицит. І лікар четвертої лікарні його зробили операцію і, ну, напортачили. У нього стався перитоніт. О, Господи. І я його забрав на машину, відвіз в Київ, в госпіталь. І його там лікар, який з Афгана прийшов, врятував його. От. Зробили декілька операцій, бо надії не було. От. А він врятував. Тоді тільки з'явилися томографи. Угу. І йому друг цього лікаря дозволив перший на томографі, і він його... Ну, але ж він зараз... Да, він літає. Після цього він диспетчером пішов. А, він військовий диспетчер. Але теж по вашим стопам у військово-повітряних силах України. Так, він керує літаками. От якраз з землі дає команди. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви служили. Дякую вашому сину за те, що він зараз на службі захищає нас. Передавайте привіт великий і нашу шану. Це один мій син, а другий, ну це дружини син, він літає на цих дронах. На дронах літає? Да, і все время він там, впереді. Честь. Дякуємо вам. Дякую вам за цю розмову. Дай Бог великого здоров'я на довгі роки. Дякую. Дякую вам дуже. Також. Це був Мурований Лів. Сьогодні говорили про авіацію. Бажаємо перемоги. Чекаємо на неї. Ну і зустрінемось на наступному тижні.